Це один із запорізьких хостелів. Вночі він зайнявся, вогонь охопив другий поверх. Рятувальників викликав випадковий перехожий. Це оперативне відео з місця події. До хостелу приїхали пожежники, одразу почали рятувати людей, бо вибратися самостійно вони не могли. На вікнах грати, а сходи лише одні. Жінка з дитиною просили про допомогу з вікна другого поверху. Але не могли вийти на прибудовану покрівлю, там був парапет прибудований, тому що всі вікна були забрані гратами, тому довелося оперативно замість гасіння пожежі визволяти їх в першому підрозділі. Сама будівля була під напругу, гідран для приміщення далеко, тому гасили пожежу майже годину. Весь цей час люди були у вогняній пастці. П'ятеро людей врятувати не вдалося. Вони просто згоріли живцем. Чотирьох постояльців хостелу забрала швидка. Троє з них досі в лікарні. Девочка 8 лет, ожоги стоп 1-2 А степени, состояние средней степени тяжести. Тяжелых два пациента, мужчина и женщина. Мужчина 45 лет, ожоги пламенем 25%, ожоги дыхательных путей и токсическая дымовая ингаляция. Это самый тяжелый пациент. Рятувальники кажуть, постраждалі могли б вижити, якби у будівлі був аварійний вихід або хоча б елементарний вогнегасник. Стара будівля, дерев'яна. Дерев'яні конструкції з пустотами, тому це дуже небезпечно і саме, так скажімо, планування для хостелу – це дуже вузькі приміщення, вузькі коридори для евакуації, дуже непристосовано. Вже зранку виявилося, ніяких документів на діяльність хостела немає. Він працював нелегально. Приміщення було в оренді, тому протипожежних комісій тут ніколи не було. Через діючий мораторій на перевірку малого і середнього бізнесу. Зараз справою займається прокуратура. Головне діло возбуджено як по самому пожару, так і по ряду должностних лиц, тому що у нас стоняння, як дитя без глаза. У нас куча контролюючих органів, які не бачили на протяжении, наскільки мені відомо, останнього року, про те, що це частна гостиниця, нігде не зареєстрована, нігде не значиться, і тут проживають люди в непонятних условиях. Раніше на цьому місці був хлібозавод, але вже багато років будівля була занедбана. Як так сталося, що тут з'явився хостел, повинні відповісти правоохоронці.